прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Поганий технічний стан маршруток, відсутність транспорту на дорогах міста та проблеми із вивезенням людей у години пік зі спальних районів Запоріжжя. Про це сьогодні говорили під час наради у Запорізькому міськвиконкомі. Володимир Буряк під час зустрічі зазначив, міська влада піде на зустріч лише тим перевізникам, які виконуватимуть свої зобов'язання, а таких поки що небагато. Тож, про що говорили та яких висновків дійшли, розкажуть мої колеги. І одразу про головне – незадовільний технічний стан маршруток. Останнє час – возгорання, задимлення. В чому причина? Раніше перевізники та міська влада уклали договір, відповідно до якого підприємці мали б оновлювати рухомий склад своїх автопарків. Проте майже ніхто ці зобов'язання не виконує. Так, є деякі підприємства, які включилися і які займаються своїми інвест-програмами, які займаються обновленням парку, але це мізерна частина від всього общого кількості транспорту, який є в наличі у наших підприємств. Крім того, на маршрути не виходить навіть раніше заявлена кількість транспорту, зазначили під час наради. Особливо це стосується перевезень у години пік до спальних районів міста. Цікавить питання направлення Хатицького району. Які там проблемні питання є? Ну, 58-й у нас маршрут должно быть работать 18 единиц. Работало 5, 7, 9 единиц. И только 2 из них большие. Перевізники виправдовуються. То одне авто виходить з ладу, то інше. До того ж, виникають проблеми з водіями та купівлею палива. Проте Володимира Буряка такі доводи не вразили. От я, от, чесно вам скажу, обалдели, извините за слово вже. От этого всего. Не та техника, не тот маршрут. Но вы же шли на конкурс. Я не влажу в ваш бизнес. Я не как говорю, сюда вы портфели, чемоданы не носите. Топливо у вас не проверяется. Где вы его берете? Где вы запчасти берете? Как вы их достаете? За сколько вы их достаете? Никто от вас этого не требует. От вас требуется только одно единственное. Вывезите, пожалуйста, утром и вечером в часы пик людей із спальних районів. Більше ж нічого не требується. Трохи згодом перевізники запевняють, проблему принаймні на одному з маршрутів вирішать найближчим часом. Неділя-півтори, це мінімум, вийдуть ще кілька автобусів великих, то я гарантую, більше на 58 маршрутів. Поки в Запоріжжі існують такі умови перевезення пасажирів, про підвищення та повторний розгляд тарифів мова йти не буде, зазначив міський голова. Через время вы будете говорить о том, что вот нужно же тариф поднимать. Это может быть и нужно. А у меня рука не поднимется. Как вы перевозите людей? Вот как в вашем восприятии? Вы что, только деньги считаете? Ну, поймите, вы же не скот перевозите. Это же самое главное. Вы люди. А от коли перевізники почнуть виконувати зобов'язання, які взяли на себе, тоді і міська влада, можливо, почне вивчати економічне обґрунтування підвищення тарифу на перевезення, зазначив Володимир Буряк. Ви виконуєте всі свої обов'язки, перевозите людей, а далі подивимося в течение місяця, півтора, як ви будете це виконувати, і повернемося тоді до розмови. Договорились? Просто прошу, виконуйте свої обязательства в соответствии с договором, который у вас есть, в соответствии с теми критериями, которые были положены в конкурсе. Вот и все. Тогда будет и с другой стороны, то есть от городской власти, какое-то восприятие и понимание. Все, вопросов нет, спасибо. Катерина Даньшина, Дар'я Купліченко, Едгар Купитов, ТВ5. Вперше у нову українську школу. Відтепер учні не лише слухаються у всьому вчителя і виконують завдання. Їх вчать критично мислити та дають більше вільного простору. Реформа початкової ланки освіти стартувала 1 вересня. Чи все є для її впровадження та чи готові педагоги та учні? Мої колеги завітали до звичайної школи у Пологівському районі. Подробиці далі. Не перерва та не час для відпочинку. Це урок у першому класі. Всі разом, бо соняш на килимку. Саме так невимушено діти спілкуються з учителем. Розмірковують, що потрібно покласти у портфель. Заняття називають ранкове коло. Щодня навчання у першому класі тепер починається саме так. Лінійку, так? Ще? Ні. Що ще? Що ще, син? Зошит. Клей. Клей.
Ще. Книжку. Книжку. Ще. Олівці. Найголовніша задача вчителів нової школи – створити для дітей навчання, що починається з емоцій. Більше радості, більше користі. Підготовка до нової школи у Пологівському районі, як і в Україні в цілому, видалася непростою та тривалою. В першу чергу потрібно було перепідготувати вчителів. Наші вчителі, які працюють зараз у перших класах, пройшли тренінгову підготовку, курсову перепідготовку, як на базі нашого району, так і в Інституті удосконалення вчителів. Далі обов'язково нове забезпечення. Цього року державою було нам виділено більше мільйона освітньої субвенції на забезпечення і на підготовку класів до нової української школи. Ці гроші виділялися на меблі, на комп'ютерне обладнання та на дидактичні матеріали. Усім цим поки обладнані не всі школи району. Підготовку затягнули тендерні закупівлі та митне перевезення. Необхідне обладнання повністю надійде до середини вересня. Обов'язкові атрибути кабінету першокласників вже є у Пологівській загальноосвітній школі номер 4. Куркова дошка, фліпчарт, відкриті шафи, комп'ютерне обладнання, проєктори. Парти розташовують по-різному, колом, по одній чи дві. Варіантів багато. Вимоги до меблів також є. І парта, і стілець обов'язково мають бути антисколіозними, під спеціальним нахилом. У цій у Пологівській школі вже є подібні на два учні. Реформою передбачені й одномісні. По-перше, зручна посадка. Не треба вже учню нагадувати, тримай спиночку. Він сів, зафіксував спиночку. І при чому це антисколіозні парти, вони ростові. Тут є четверта, п'ята і шоста позиція. Четверта позиція – перший клас. Далі йде середня ланка і старша ланка. Тобі ж оці стільчики, вони можуть бути нижчими і вони можуть бути вищими. Це стілець для учнів від 1 до 11 класу. І точно так парти. Є й нові помічники у процесі уроку. На математиці за допомогою яскравого конструктора в ігровій формі учнів навчають, що таке відрізок, а що таке промінь. А тепер її покладіть на зелену. Так. А тепер складіть башточку. Звичайно, є і зошити. Читання та правопис ніхто не відміняв. Загалом у першачків 6 предметів. Вчитель початкових класів з майже 30-річним стажем порівнює системи. Задача першого класу – навчити читати, писати та рахувати – не змінилася. Підхід вчителя до учнів і їхня взаємодія тепер кардинально різні. Форма подачі і форма роботи на уроці – більше діяльності і більше працюють діти, чим подає вчитель. Вчитель зараз просто спостерігач і допомагає їм. Ми тепер не вчитель і учень, а ми тепер друзі і партнери. Вчителя необхідно відірвати від дошки, а дітей – від книжки. Ще один задум реформи. Якими книжками користуються першачки нової української школи, подивитися поки не вдасться. Пологівські школи, як і інші школи регіону, їх поки не отримали. На сьогоднішній день підручників поки що немає, але, от, скажімо так, добукварний період – вчителі, у них багато своєї наочності, вони роздруковують матеріали, які надійшли з Міністерства освіти, на спеціальних листах. І діти, початок навчання грамоти, вони забезпечені. В принципі, вся діяльність, яка повинна зараз бути, вона вся йде і все. Ми не стоїмо в простої, ні. Усі уроки, усі забезпечені відповідним дидактичним матеріалом. До навчання першачків у новій школі максимально налаштовані залучати батьків. Мама першокласниці Аліси поки організацією навчання більш ніж задоволена. Це дуже мені подобається. Це необично і по-домашньому, і удобно, і дітям подобається теж. Нова українська школа відрізняється від предыдущей тим, що вона в ній плавний переход з дитячого садка до занять у школі. І дітям удобно, і родителям спокійніше. Чи не позначиться більша свобода учня на уроках у питання дисципліни? Вчителі поки мають надію, що ні. Кажуть, головне – знайти спільну мову з учнем. Які практичні результати у навчанні принесе нова українська школа, покаже кінець навчального року. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.
Нова школа, новий майданчик. У південному мікрорайоні на території гімназії з'явилась спортивна зона. Це стало можливим завдяки програмі «Громадський бюджет». Конкурс гімназисти виграли ще минулого року. Роботи закінчили у серпні. Сьогодні урочисто відкрили. З самого ранку на подвір'ї гімназії номер 107 вишукувалися її вихованці. Привід відкриття нового спортивного майданчика. Його будівництво профінансував проект «Громадський бюджет». Зазначають, іншої можливості підтримати подібні проекти не існує. Тобто це ті речі, на які завжди не вистачає коштів. А чому би ні? От сьогодні ми якраз на такому святі, коли в школі подумали і вирішили, що чому би ні, знайшлася та людина, яка подала проект і виграли. І це дуже класно. До конкурсу у школі готувалися ретельно. До обговорення проекту «Спорт для всіх» залучили і учнів, і батьків. Зібралася спільнота, у нас дружній колектив, вчительський, учнівський, батьківський. Зрозуміло, що нам не вистачає саме майданчику з тренажерами, тому що дійсно зараз здоровим бути модно. Тому створили, написали, обговорили, і мету актуальну поставили перед собою, ціль поставили і досягли. Загалом зведення комплексу вартувало 280 тисяч гривень. Будівництво тривало протягом серпня. Підготували територію, встановили тренажери як для дорослих, так і для малечі. Тож відтепер заняття фізкультурою стануть значно ефективнішими, запевняють вчителі. До того, як з'явився цей майданчик, наші можливості у підготовці з більшості силових якостей був трошки у нас зменшений. Після того, як з'явився майданчик, то наші діти, вихованці, мають повний обсяг вправ, силових вправ, які вони можуть зробити на відкритому повітрі, тобто на вулиці. Гімназія проводить чимало спортивних заходів. У квітні тут відбувся заключний етап конкурсу «Вчитель року». У ньому взяли участь викладачі фізичного виховання зі всієї України, а діти отримали гарний приклад. Я з друзями регулярно сюди ходжу, займаюся на цих прекрасних тренажерах. Це важливо, щоб було здоров'я, щоб було більше, мабуть, імунітет підвищувати. Мені це подобається. Я люблю спорт, тому я сюди приходжу і просто займаюся. Проект розбудови комплексу тренажерів подали ще минулого року. За нього проголосувало майже 500 жителів міста. Тепер, коли діти побачили, що це реально, поставивши підпис, батько, мама підписали, да, і в них є тепер майданчик, наші діти вже будуть вірити в те, що в нашій країні щось можна змінити, приклавши свої зусилля. Голосування за проекти громадського бюджету цього року триватиме до кінця вересня. Тож кожен запоріжець має змогу підтримати ту чи іншу ініціативу громади. Денис Кузнєцов, Іван Дем'яненко, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19:00 ми розповімо про таке. Здоровим бути модно. Відсьогодні запорізькі школярі займатимуться на мультифункціональному спортивному майданчику. Раритетні авто у Запоріжжі. Як стартував фестиваль «Ретро-Мотор-Фест-ЮА-2018». «Спортстар». Хто із запорізьких атлетів та наставників отримав спортивний «Оскар»? Дивіться трагічну мелодраму українського виробництва «Обручка з рубіном» одразу після випуску новин на ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19:00.